Привіт-привіт, маленькі пташенята! Знову вас рада вітати в онлайн-режимі. І сьогоднішній ранок ми розпочнемо з пальчикової гімнастики. Приготуємо наші рученятка. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Ось привітались наші пальчики. Діточки, я так до вас сьогодні поспішала і встала так рано, як тільки може вставати сонечко. І мою увагу відволік стукіт в моє віконечко. Я відкрила віконечко і в мою оселю залетів горобчик. Але не сам, а ось такою чарівною скринькою. Подивіться, я не стала її сама відкривати і навіть не здогадуюсь, що там може бути. Тому принесла її з собою на наше заняття, щоб ми разом подивилися і розгадали, що ж там таке. Подивіться, діточки, тут якісь листочки, вони кольорові, на них зображені музичні знаки. І навіть є кнопочка. Боюся, самі мені не розібратися. І з вами також. Давайте покличемо до нас нашого пана Горобчика. І хай розповість, що це таке і що з ним робити. Пане Горобчику, ми запрошуємо тебе до нас. Прилетіла пташечка зовсім невеличка. Чому прилетіла? Бо до діток захотіла, до малесеньких малят, хлопчиків і дівчат. Пане Горобчику, розповіси, що це таке? Пан Горобчик каже, що він мені буде на вушко підказувати, а я буду передавати інформацію вам. Але перш за все нам потрібно натиснути кнопочку. Натискаємо. Клас, діточки, ви чули? Це якийсь звук пташечки. І пан Горобчик мені розповідає, що ця пташечка – це жайворонок. Це родич нашого горобчика. За розмірами невеличкий, вони відомі своїм гучним та мелодійним співом. Жайворонок полохливий, але якщо його приручити, то без вагань бере їжу з руки господаря. Живуть у багатьох місцях – гори, поля, луги, але крім лісу. Їхня водичка – це ранкова роса на траві. Жайворонок на зиму перелітає до теплих країв. Часто людей, які встають рано, називають жайворонками. Клас, Горобчик, дякую тобі за інформацію. Беремо другу мелодію. Подивіться, ось така жовтенька. Натискаємо. Ох, який гарний спів! Діточки, пан Горобець мене інформує, що цю пташечку звати Соловей. Соловей – це маленька пташечка, її розміри менші за горобчика. Солов'ї – досить швидкі птиці. У природі соловей влаштовує гніздо у коренях дерев, будує його з тоненьких прутиків, стеблинок, трав та корінців. За зовнішнім виглядом це нудна пташечка і нецікава, проте люблять її за її спів. Харчується павучками, черв'ячками та ягодами. А ви знали, дітки, що соловейко може копіювати звуки інших птахів, а також це є один із символів нашої держави України. Переходимо до мелодії номер 3. Так, Горобчику? Дітки, готові? Ось дивіться, така рожевенька. Натискаємо кнопочку. Ой, який знайомий звук. Пан Горобчик інформує мене, що це ластівка. Ця пташечка є найсимпатичніша із всіх птахів, які летять до теплого краю. Вона має довгий роздвоєний хвіст та тоненькі крила. У повітрі ця пташечка виконує найзапаморочливіші акробатичні рухи. Коли заглянути під дах будинку або стайні, можна побачити їхнє гніздо. Ластівочка – одна з найшанованіших птахів. Це Божа пташка, створена Господом із землі. Благословив він її за те, що коли розпинали Христа, ластівки крали цвяшки. Якщо ластівка в'є гніздо під чиєюсь стріхою, це на щастя. Клас, Горобчику, дякую за інформацію. Мелодія номер 4. Натискаємо. Ой, діточки, то це ж відомо нам всім зозулька. Цікава тим, що більшість видів не будують гніздо та не висиджують яєць.
а підкидають їх іншим. За народним повір'ям цей птах пророкує багатий урожай, довгі літа і є символом весни. Дякую, горобчик, за інформацію. Наступний наш листочок з мелодією, ось такий червоненький, натискаємо. Ой, хто ж це так воркоче? Це, мабуть, голуб, відомий як символ миру та злагоди. Голуби дуже красиві та різноманітні. Колись їх використовували як поштарів, прив'язуючи лист до ніжки. Це мешканець скель, який пристосувався до гніздування в різноманітних будівлях. Живиться голуб насінням, зеленими рослинами, крихтами хліба. Дякую, пане горобчику, клас! Ми тепер вже знаємо таку пташечку, як голуб. Наступна мелодія. Ось такого зеленуватого кольору. Подивіться, натискаємо на кнопочку. Ой, ми чули таке вже. Це вона великий чоловік. Вона є одним з найрозумніших у пташиному світі. Дослідження американських вчених показали, що ворони здатні легко вирішувати завдання рівня знань 5-річної дитини. Ворони живуть у всіх куточках світу. Вони хороші друзі між собою. Коли з кимось із них сталася біда, вони будуть носити їжу та піклуватися, аж поки той не одужує. Ворони не перелітають в теплі краї, а також не перебірливі в їжі. Ворони можуть копіювати звуки тварин і навіть автомобільного двигуна. Вау, горобчику, яка цікава інформація! Дякуємо тобі. До наступної мелодії переходимо. Ось така фіолетова. Подивіться, дітки, і натискаємо на кнопочку. Ой, такий не дуже приємний звук, але, мабуть, ми його чули. Сорока, яку ви вже ж бачили, живе в парках, садах, часто біля людських будівель. Це також одна з найрозумніших пташок. Голос сороки не можна назвати приємним для вуха, але в пташиному світі до неї прислухаються всі, адже вона попереджає про наступ непроханих гостей. Цей птах любить все блискуче та нерідко тягне його собі в гніздо. Так, наступна мелодія ось такого коричневого. Натискаю. Ой, а хто ж це стукає? Пан горобчик мені розповідає, що це дятел. Дятли є будівельниками пташиного світу. У той час, коли інші птахи плетуть собі гнізда в траві або під стріхами будинків, дятел робить дірочки в деревах, щоб створити гніздо, а також знайти собі комашку. У нього дуже клейкий язичок, який він просуває в дірочку і так дістає собі їжу. Вони мають сильні м'язи шиї, гнучку спину і язик. Наступна мелодія. Дякуємо тобі, горобчик, за таку класну інформацію. Ось такого блакитного кольору і натискаємо. Сова. Це хижі птахи, які є майже всюди на нашій планеті. Вони суттєво відрізняються від інших птахів. В них вуха зовні і навіть трошечки не одинакові. Вони чітко відчувають і розрізняють звуки. Шия совички має такі м'язи, що вона може її обертати як завгодно, тому що вони не можуть рухати очима. Сови не можуть бачити в повній темряві. Посаджена в темну кімнату сова не побачила мишки. Пір'ячко сов також по-особливому розташоване так, що вони без будь-якого шуму літають. Сова вдень сидить нерухомо, а коли поворушиться, то серед пташиного світу робиться галас. Цікаво те, що ніколи ніхто не бачив, як совичка п'є воду, але вона любить сидіти під дощем. Так вона миє своє пір'ячко. І остання мелодія в нашій чарівній скринці ось такого синюватого кольору. Пане горобчику, можливо, це про тебе? Давайте ж, діточки, дізнаємося. Натискаємо. Ой, так, це цвірінькання нашого пана горобця. Горобець
є найвідомішим птахом, який мешкає поруч з житлом людини. Горобчик не може довго літати, йому потрібно перепочивати. Вони найполохливіші від усіх птахів. В основному їхня їжа – це насіння та зернятка. В народі кажуть, що якщо горобчик купається в пісочку, то це на дощ, але насправді він так чистить своє пір'я. Ось і закінчились наші мелодії в нашій чарівній скринці. Я хочу подякувати від всіх нас горобчику і зробити для нього сюрприз. Гайда зі мною! Для нашого сюрпризу для горобчика я буду виконувати знавальну пташечку. Для цього нам потрібні ниточки. Я ось такі в себе знайшла. Лапки. Можна ось такі. Оченятка я вже зробила, такі малесенькі. Дзьоби. Беремо, в мене вже тут трошечки підготовлено, картон формату А4 і намотуємо ниточки по ось таких 30 мотків навколо. Різного кольору. Горобчик у нас буде складатися з тулуба, животика і крильці. 35 мотків я тут зробила, ось тут 35 і ось тут. Далі я беру з цього і з цього боку, я вирізаю наші мотки. Діточки, ось такий сюрприз отримав наш пан Горобець за те, що допоміг нам, а ми дякуємо йому за цінну інформацію. Пан Горобець мені передав ваше домашнє завдання. Чим частіше слухати звуки природи, в мелодію яких входять пташиний спів. Я вам дякую за увагу, всім па-па і до нових зустрічей!